Слухайте, я хочу допомогти. Певна, я буду корисна. Я багато що можу. Давай, давай, збирайся. Ми з Білорусі до Польщі і до дядька у Швецію. Люба, що сталося? Баско, дивися, я ніколи не бачила лося. Що? Але ж ти живеш там півроку. $300, бігом. Виходьте швидше, ворушіться. Давай, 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 тали, тали. У вас є свої діти. Який батько взяв би своє дитя у таку дорогу? Ніжкою ворушить. Привіт, Лавро. Ти ж знаєш, що тобі з нами буде добре, так? Знаєш? Рятуйте! Стійте! Назад! Я тут туристів везу, тому приготуйтеся. Якщо хочеш працювати з нами, слухай правила. Ми даємо їжу, воду, ліки. Ми нікого не возимо і не проводжаємо. Чи ти бачила якихось тварин в лісі? Жиратів! Позичиш свою машину, моя зламалася. Як тебе спіймають, то вийдуть на мене. Я не можу їсти, не можу спати, не можу думати. Пане, я лікар. Якщо не приїдете, вона помре. Мій чоловік прикордонник. Він би цього не допустив. Це план Лукашенко. Якщо впустимо цих, прийдуть тисячі. Тихо! Що з ними робити? Ти не можеш їм це обіцяти. Там всього кілька кілометрів. Руку, і другу руку. А тепер роздягайся догола. Як думаєш, що ми там робимо? Бавимося? Я більше нікого не лишу в тому лісі. Покажи руки. Стоп, стоп, назад, назад. Єс, ми це зробили. Давай, дівчинко.